Новітні у Смілі на вулиці Філатова працівники чергового відділення Державної служби надзвичайних ситуацій вдалися до аварійного відкриття вхідних дверей квартири. Зачиненою виявилася 80-річна жінка, яка не могла самостійно відкрити вхідні двері та потребувала медичної допомоги. А вже 4 квітня на рятувальників чекав черговий сюрприз. На власному подвір'ї у мікрорайоні Загребля місцевий житель знайшов снаряд часів Другої світової. Його ідентифікували як 75-міліметровий артилерійський снаряд. Боєприпаси перевивезли на підривний майданчик та знищили.